Всім привіт, мене звати Соня, і моя колишня родина поїхала в Німеччину, а нас з моїми родичами залишили жити в таких умовах. Але, на щастя, нас знайшли дівчата-волонтери і почали підгодовувати. Ми були дуже раді, тому що те, що нам давали поїсти сусіди, нам не дуже подобалось. Та через рік все змінилось. Мене з моєю мамою привезли в притулок собака для тебе. Я виявилась не настільки солодкою дитиною, що в мене відразу закохалась родина з Німеччини. Це були знайомі Яни, з яким рік тому вона вже передавала собачку. Тому я трошки повипендрювалась, але зібрала свої речі і відправила в довгу подорож. До сестри, з якою в нас стався повний меч, і до найкращої у світі родини. А найкраща вона, бо моя. Oh, darling, all of the city lights never shine as bright as your eyes. I would trade them all for a minute more, but the car's outside and he's called me twice, but he's gonna have to wait tonight. I'm not getting in the Edison League unless you pack your bag.